В обласній філармонії тривають останні репетиції до різдвяного концерту Хмельницького академічного муніципального камерного хору. Режисурою концерту Юлія Алєксєєва займається не вперше. Каже, муніципальний хор традиційно кожного року проводить подібні різдвяні заходи. Найкраща програма – це різдвяна, адже вона святкова, піднесена, урочиста, вона піднімає настрій. Тому особливих труднощів не було, адже артисти, вони залюбки беруться за цю програму, адже це завжди свято. Ну, а якщо робота, яку ти робиш, ще приносить тобі задоволення, то це, звісно, подвійна радість. Артистка Олена Лапко співає від початку заснування муніципального хору з 1998 року. Каже, під час повномасштабного вторгнення колядки набули глибшого змісту. Ми несемо нашу культуру, нашу історію, наші традиції. І це зараз якось так ще більш тонко відчуваємо кожною струною нашої душі. В концертній програмі є колядка про те, як в 46-му році люди святкували Різдво, і діти запитують: «Мамо, а де ж наш тато?» А наш тато в далекім Сибіру. Насправді, ми, коли виконуємо цю колядку, ми не можемо стримати сліз, тому що, бачите, як зараз, тому що ця агресія, вона триває не зараз, вона практично спокон віків. Ця агресія, і ми хочемо донести людям весь оцей біль, який ми зараз, щоб ми його переживали разом. Всього під час різдвяного концерту артисти виконують 14 колядок, розповідає художній керівник Ігор Цмур. Репертуар, звісно, це колядки, щедрівки від традиційних сучасних, і повернімося до давніх українських, можна сказати, язичницьких колядок. Більшість колядок – це зовсім нові, абсолютно, і спеціально написані для цього концерту нашим артистом, композитором Станіславом Ярецьким. Вони будуть вперше виконані, глядач вперше буде мати можливість послухати автентичні колядки, колядки часів УПА. Під час концерту, каже художній керівник, намагатиметься театралізувати дійство. В нас не просто хоровий спів, а в нас є хоровий театр. Власне, завдяки цьому ми маємо можливість глядачів показати трішки більше, ніж звичайний хоровий спів. За словами Ігоря Цмура, різдвяний концерт відбудеться 8 січня о 17-й годині у філармонії в органній залі. Вхід вільний. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.